Галина Стрілецька, заслужений працівник культури України, лауреат обласної премії імені Миколи Аркаса, провідний методист з вокально-хорового жанру Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, автор обласних фестивалів та конкурсів, всеукраїнського фестивалю «Пісенний драйв». Доброго ранку, пані Галино. Ну, давайте будемо розповідати нашим глядачам про свято, яке відбудеться 20 січня, так, об 11 годині. Дякую, по-перше, за те, що ви запросили до телестудії вашої. По-друге, я хочу привітати всіх наших миколаївців із наступаючим великим святом Водохреща та Новим роком. Миру, злагоди, щастя і любові. Що відносно цього обласного свята, яке має гарну назву, таку весело сяють різдвяні зірки. Різдвяні зірки – це такий різдвяний цикл заходів, який проводиться від Різдва Христового, це від 6 січня, і до Водохреща, до 19 січня. Я думаю, що ми 20 січня якраз поставимо таку жирну, гарну крапку підсумкову цих святок. На це свято приїдуть наші обласні колективи, вокально-хорові колективи, фольклорні колективи, театральні, які у своєму репертуарі матимуть таку тематику новорічних пісень, колядок, щедрівок, пісень поздоровлень, віншувань. Тобто все те, що було найкраще зимового циклу, будуть презентувати наші творчі колективи нашим миколаївцям. Я думаю, це буде дуже цікаво. І я з радістю запрошую усіх наших миколаївців прийти на 20 січня на Соборну площадь. В 11 годині розпочнеться це таке театралізоване дійство. Багато колективів прибуде, такий творчий спектр наших районів і ОТГ приїде. Це із Радсада, з Веселинова, із Ялинця, Березнюватого. Всі аматорські, так? Всі аматорські колективи. Це тільки аматорське мистецтво, не професійні колективи. Професійні колективи також брали участь, і міські колективи виступали, і професійні колективи, і жбові флешмоби робили. А це обласники, як ми кажемо, творчі всі наші колективи, які приїжджають із таких глубинок. Це свято повинно було відбутися 13 січня на Щедрий вечір, так погодні умови не дозволяли, але я думаю, що може це найкраще, тому що поставиться така, я ще раз повторюю, така крапка гарна, і де будуть віншувати всіх наших миколаївців. Це наші районні колективи будуть і народні колективи, і зразкові колективи, тобто і дорослі колективи, і дитячі. Це будуть фольклорно-обрядові колективи, які будуть показувати театралізовані дійства, фрагменти, обряди, тому що наш обласний центр народної творчості саме велику увагу приділяє з обрядам, традиціям, звичаям, тому що це наше коріння, це наша нематеріальна спадщина, яка дає нам отої питної, гарної води із того джерела народного, яке дає нам наші витоки, звідки ми походимо, що ми несемо нашій молоді, нашим поколінням. І тому будуть і старовинні пісні, такі колядки, щедрівки, будуть і нові пісні, і сучасні пісні перероблені. І, мабуть, старовинні осучаснені, так? Осучаснені, оброблені, імпровізовані. Тобто все те, що можна дати найкраще, буде звучати на Соборній площі. І, мабуть, цікаво буде і тим, хто ходить, колядує і щедрує, зможе почерпнути для себе щось новеньке, пригадати свої пісні разом із колективами, заспівати, так? І цікаво буде тим, хто цього не робить, якраз побачить все це дійство і, можливо, наступного року обов'язково долучиться до святкування цих гарних свят, так? Так, звичайно. Перш за все, це повинно бути така, як то кажуть, зворотній напрямок. І учасника повинно бути, що приємно, весело, цікаво, тому що весело сяють різдвяні зірки. І, звичайно, миколаївцям, жителям. Для чого? Для кого ми це робимо? Для молоді. Особливо містянам, які не знають традиції, можливо, тих глибинок нашої рідної Миколаївської області. Наші містяни миколаївці вже привикли до того, що, в принципі, майже традиційно ми проводимо це свято. І міське управління культури, розпочинаючи із Нового року і до Водохреща, дають концерти такі, і обласні колективи. Тобто миколаївців нашими, не тільки привчаю, вони вже становляться активними учасниками самі жителі. Вони самі співають, вони приходять, вони знають. Тобто це дуже
гарна традиція, запроваджена нашим і центром обласним, і міським управлінням культури. Ну і, звичайно, при підтримці управління культури обласного, тому що вони наші, без них ми не можемо, вони нам розпорядження дають. І тому це таке свято, ще раз кажу, весело сяють різдвяні зірки. Це не тільки різдвяні зірки, які з неба, але зірки творчі. Давайте ми залишимо таку маленьку інтригу, нехай які глядачі обов'язково завітають 20 січня об 11 на Соборну площадь на цей неймовірно цікавий, гарний, колоритний фестиваль.